Оперативний штаб з ліквідації наслідків надзвичайної події поблизу Ічні продовжує роботу на території Арсеналу. За останньою інформацією Генерального штабу Збройних сил України, яку оприлюднили цієї ночі, локалізували 35% пожежі. Інтенсивність вибухів на той момент складала один вибух на 4-5 хвилин. Нагадаємо, вчора о 3:30 ранку біля Ічні стався вибух на військовому складі з боєприпасами, після чого там почалася пожежа. Понад 12 тисяч людей евакуювали до найближчих сіл та міст. Першочергово людей відвезли до Парафіївки, що за 20 кілометрів від Ічні. Вчора там побувала і наша Ольга Конопатська-Плєхова. Дорога з Ічні до Парафіївки. Залізничний перегін не працює. Закритий перегон. Коломійцево, Прилуки Коломійцево сюди закрити. В Парафіївку від 5 ранку почали евакуйовувати людей. 8:55 було зареєстровано по всіх пунктах прийому людей 500 осіб. Ічня, Гужівка, Іржавець, Августівка, ті села, які найближче, Івангород, ті села, які найближче знаходяться. Включене опалення, є змога, де погрітися. Температура повітря плюс 12. Катерина Скубан з Ічні ходить по селу у халаті, кімнатних капцях та ковдрі. Останню їй видали тут. Я буквально таки заснула, а тут син бігає і так: мав, вставай. Бігом воєнбаза зірвалася. У погреб залізли, в погреб, а потім бачимо, що летить уже наче на нас. Пункти евакуації у сільському будинку культури, дитсадку та школі. Люди, у яких ми розпитуємо про події, кажуть про погане сповіщення, про вибухи на Арсеналі та евакуацію. У нас дуже погана інформація. Нема в нас підготовки населення до екстремальних ситуацій. Ніяка собака не сообщила, а мені племянник із Чернігова подзвонив, каже: дядя Толя, де ви там? А де, кажу, сиджу вам, виглядаю у вікно. У школі людям роздають каремати. У класах на підлозі з них та матраців вони влаштовують собі нічліг. Сюди приносять їжу. Приміщення шкільної їдальні для 200 евакуйованих замале. Вона працює цілодобово, також у коридорі роздають чай та бутерброди. Другі страви – каша, підлива, компот, суп, борщ. У нас є зварений картопля. На медичному посту – коробка із заспокійливими ліками. На звертаються люди різного віку, і загалом це є підвищення тиску, головні болі. У родині майстренків декілька років була тривожна валізка на випадок вибухів. Нещодавно розібрали. Нам казали, об'являли, щоб були ми готові в случаї всякого, що, не дай Бог, буде, щоб в нас завжди сумка на поготові, документи, що-небудь покушати, взяти. Ну, лежала довго ця сумка, думали, все буде хорошо, а воно, бачите як. Насчет евакуації ніхто не знав, просто ми знали. У нас є бомбоубежище. Є тут, у нас річ, до гімназії це бомбоубежище. Ну, воно було закрите. Чому? Нас оттуда пересадили на автобус і відправили сюди. Ангеліна Ступа із 4-місячним сином збирається повертатись додому в Ічню. Ну, ми вже збираємося туди, на Ічню, додому. Розриви снарядів зменшились. Людських втрат ми поки що не маємо інформації. Це саме головне. Було б їхали майже подворово, по кожній місту приїхали, збирали людей, вивезли всіх, хто знаходився в лікарні, вивезли дітей. Руйнувань в місті Ічні значних немає. В Августівці ми маємо інформацію, що там є значні руйнування. Поки масштаби руйнувань точно оцінити неможливо, каже Сергій Сергієнко. Це зроблять після подвірного обходу. Ми на сьогоднішній день вже маємо запаси скла, запаси шифера. Засідання оперативного штабу збирається у Парафіївській сільраді раз на годину-дві. Перший заступник голови ДСНС України Олег Мельчуцький каже, у деяких населених пунктах зони ураження почали працювати 5 бригад піротехніків. В 16-кілометровій зоні буде проведено виконуватися роботи по сплошному очищенню місцевості від вибухонебезпечних предметів. Яка зброя зберігається на Арсеналі та скільки там знаходиться військових зараз, Олег Мельчуцький не коментує. Цього я вам зразу скажу, не можу відповісти. Ліквідацією цієї події займаються підрозділи Збройних сил, які дислокуються безпосередньо на Арсеналі. Ви самі розумієте, що там може виконувати завдання тільки спеціалізована техніка, яка є в них. Сергій Сергієнко каже, уникнути людських жертв вдалося завдяки детально розробленому плану евакуації та масштабним навчанням, які провели на Ічнянщині минулого року. У нас виникали деякі питання стосовно охорони даного об'єкту. Були деякі спостереження і зауваження Служби безпеки. Ольга Конопатська-Плєхова, Василь Матвієнко. Новини на ЮА Чернігів.